13 квітня Космополіт Мультимол запрошує всіх на сімейний шопінг. Знижки до 50% та розіграш сімейного абонементу на розваги та сертифікату від мегамаркет Космополіт. А також на вас чекає сольний концерт, автограф та фотосесія із зіркою українського шоу-бізнесу Кіше. 13 квітня, 15:00. Космополіт Мультимол. Блок А, 3-й поверх. Вхід вільний. Деталі на сайті ТРЦ.